вітання! З вами Трускавець онлайн. Курортний Трускавець активно готується до одного з найбільших християнських свят – Великодня. Через декілька днів ми всі святкуватимемо Пасху, і місто зараз активно прикрашають, в повітрі витає святкова атмосфера. В центральних частинах міста встановили такі стилізовані фотозони для того, щоб гості нашого міста і самі трускавчани мали змогу прогулюватись тими територіями, робити святкові фотографії і позначати, що вони саме у Трускавці. На жаль, цього року через карантинні обмеження гостей в місті значно менше, ніж в такі ж періоди попередніх років. Однак, незважаючи на це, багато людей все ж приїжджають до нас, бо хочуть святкувати саме у Трускавці. Дуже класно. Ми тут любимо відпочивати, приїжджаємо взагалі з Кривого Рогу сюди. Але зараз, на диво, дуже мало людей. Не знаємо чого. Ну, нам приємно тут відпочивати. І те, що так тут відноситься до християнських свят, особливо до Пасхи, не у всіх містах таке є. То нам приємно це наблюдати, звісно. Ну, нам взагалі дуже подобається місто Трускавець. Дуже спокійно, всі вічливі. Іде повним ходом підготовка до травневих свят. Дуже все подобається. Плануємо, ну, як завжди, як всі, сходити в церкву, посвятити Пасхи, продовжувати лікування. Враження дуже порадувала погода, настрій святковий. Будемо святкувати. Трускавці вже не перший раз. Дуже полюбляємо це місто, дуже затишне, спокійне, дуже привітливі люди, атмосфера така. Ну, вже відчувається святковий настрій. Таких конкретних планів чітких немає, немає, але чітких. Може десь підемо на святкову якусь вечерю. Головне настрій, головне бажання святкувати. От, а там з'являться і ідеї, ідеї, і пропозиції. Да, і друзі. Я думаю, що так. Ну, Трускавець змінюється на краще. Ми останній раз були у листопаді 2019 року. От, а, ну, в зв'язку з пандемією дуже велика в нас була перерва, бо в нас ми дуже полюбляємо це місто і відпочиваємо тут навесні і восени, двічі на рік. А в зв'язку з пандемією це ж була в нас така перерва затяжна. От, то дуже враження. Нові заклади відкриваються. Забудова нова, дуже багато відкрилося. Ну, інфраструктура змінюється на краще. Ну, дуже красиво. Ну, нормально, але може, я ще теж звернула увагу, може трошки більше буде так. Вони тільки почали, я побачила. От сьогодні я тільки побачила, що тільки почали встановлювати декорації якісь до свята. До Пасхи. Ну, я вам що хочу сказати. Ну, краще більше грошей вкладалося, може, в ландшафт якийсь, а не в... Ну, трошечки можна, але не дуже, бо дуже важко і так з грошима в будь-якому місці. А ця помпезність, я знаю. Краще в дороги, ті, да, де краще, ями там, да, от десь це, краще це робити, да. З городом працювати. Трошечки да. Можна, ну, того, що я бачила, то, як для мене, то достатньо. Але пішли туди, де Донбас санаторій, там дорога розбита така, ну, треба щось. Да, трошки треба дороги, на дороги звернути увагу. Містом займатися. Всі ми заскучили за святами, тому що локдаун заставляв сидіти вдома. А тішимося з того всі разом, що знято локдаун, червоної зони немає, маємо жовту зону. Дуже гарна статистика у Трускавці по захворюваності, її фактично немає. Тому можемо з чистим серцем, з гарним настроєм зустріти Великодні свята, прийти на Майдан Незалежності. У нас планується гарне дійство на Великденню Трускавець, оскільки є приєднано кілька сіл до Трускавця і створено Трускавецьку територіальну громаду, то ми зможемо ознайомитися, оглянути презентацію, послухати прекрасні концертні програми тих сіл, які належать до нашої територіальної громади. Так що цьогоріч свою фаховість, своє мистецтво будуть представляти громади сіл Станиля, Уличне, Доброгостів, Орів та Модричі. Також селищні голови привітають усіх з цими святами. Міський голова обов'язково виступить перед містянами та гостями міста. І що буде дуже гарно, те, що в нас буде конкурс пасок між селами.
буде найпишніша, найсмачніша, найвеличніша Пасха. Тож запрошую усіх 4 числа, це у вівторок, це вихідний день, на Майдан Незалежності з 16-ї години почнуться гарні, величні дійства.